Необхідно знайти значення виразу. Нам відомі значення x та значення y. Для того, щоб це зробити, першим кроком ми спростимо наш вираз, а вже потім ми підставимо значення x та значення y. Тож перша дія. Спростимо. В чисельнику першого дробу можна розкласти за формулою різниці квадратів. Отримуємо y відняти 4x. Множене на y, додати 4x. Знаменник цього дробу є неповним квадратом, тож ми його перепишемо просто. 4x квадрат, додати 10x, додати 25. Помножити. Чисельник цього дробу можна розкласти за формулою різниці кубів. Це вирази 2x у кубі, а також 5 у кубі. Розкладемо за формулою. Це дорівнює в перших дужках 2х відняти 5, а в других дужках неповний квадрат 4х квадрат додати 10х і додати 25. Знаменник цього дробу. Для того, щоб можна було скоротити знаменник цього дробу з виразом y-4x, винесемо знаменнику другого дробу мінус за дужки. В мінус. В дужках у нас буде y відняти 4x. Тепер перемножимо ці дроби. Це можна скоротити на вираз y відняти 4x чисельнику та знаменнику, а також можна скоротити на вираз 4x квадрат плюс 10x додати 25. Після скорочення ми отримаємо. У нас залишається в чисельнику вираз y додати 4x помножити на 2x відняти 5. А в знаменнику в нас скоротилось все, тому у нас залишається лише мінус 1. Це дорівнює мінус y додати 4x помножити на 2x відняти 5. Тепер підставимо значення x та y в цей вираз. Маємо мінус. В перших дужках 3 додати 4 помножити на 1 четверта, 3 додати 1. В других дужках у нас 2x це 1 друга відняти 5. Це дорівнює в перших дужках у нас 4 з мінусом мінус 4 помножити на 1 другу відняти 5. Тобто мінус, запишемо так, помножити на мінус 4,5. Мінуси в нас скорочуються, і тому 4 помножити на 4,5 – це 18. Таким чином, значенням даного виразу для значення x дорівнює 4, y дорівнює 3, є число 18. Завдання вирішено.